«Парімач» – офіційний партнер національної збірної України з футболу. Разом ми зможемо все. «Парімач» – заряджені перемагати. Для вас уже не буде сюрпризом, що у другій лізі грають цікаві герої. Одеський край багатий на таланти. Один із них – Володимир Прийомов, який достатньо пограв на високому рівні. Чорноморець, Кривбас, Металіст, Металурги, Донецький та Запорізький. І навіть трошки Шахтар. Зараз футболіст у свої 35 виступає за Балкани. Якраз у 21-му турі другої ліги зони Б одесити приймали Кривбас. Цю гру наш герой пропускав, тому спокійно перед матчем погуляв з нами біля моря. Це, мабуть, вже не той Кривбас, який був, але, звісно, я рад за те, що клуб возрождається, що вони ставлять цілі, що, можливо, ця команда буде грати в вищій лізі. Більше всього запам'яталось те, що ми, несмотря на те, що не платили гроші, ми виходили і доказували в кожній грі, что Кривбас – это сильная команда и могли забрать очки у любой команды. Вот это, наверное, вот этот коллектив дружный, вот это запомнилось. Вместе с футболистами, с тренерским штабом, со всеми работниками клуба. Черпали вот от игры, от того, что все футболисты, которые находились в команде, они все-таки хотели выигрывать, побеждать. И достатньо там известних імен грало в цій команді, поэтому вот і черпали. Після Кривбасу був Чорноморець, Запорізький Металург та Металіст. Згодом футболіст обрав нетиповий варіант з продовженням кар'єри – чемпіонат Ірану. Там, в принципі, одне удивлення, тому що це взагалі, якщо так сказати, на простому язикі – другий мир по сравнению з нашою країною. Тобто, починає від бита, закінчує всім остальним. Там їздять на машинах так, я такого не бачив. Тобто, без правил, правил не существує. Кухня, сам люди, поведение людей, то есть все по-другому. Все, очень закрытая страна, люди как бы так, с иностранцу, скажу так, там не очень легко. Тобто не дуже раді бачити їх? Ні, вони, може, і раді, але в силу того, що у них дуже багато законів, які не дозволяють робити ті чи інші речі, вони дуже закриті. Наприклад, що не можна? Ну, нельзя женщинам посещать мужские парикмахерские. То есть, если жена хочет прийти с мужем, только отдельно. Тренажерные залы и много-много таких запретов. То есть, мужчина и женщина, в принципе, не может находиться вместе. Для Европы, это, для Украины это как бы такое неприемлемо, наверное. Разом з півзахисником в Ірані виступав ще один українець – Олексій Полянський. Дворічний контракт футболісти до кінця не дограли. Були великі задержки з зарплатою, і ми вирішили, що з Полянським, що, мабуть, нам треба все-таки далеко від дому, і коли не платять ті гроші, які обіцяли, не було сенсу знаходитися там. Плюс не завжди грали, це теж немаловажний аспект. Там куча нюансів таких, які повлияли на це. А як так? Ну, Персеполіс, найпопулярніший клуб Ірану, там 30 мільйонів фанатів і такі проблеми. Ну, для них це, в принципі, нормально. В итоге нам виплатили, звісно, все. Ну, тобто, теж ти сидиш, як на пороховій бочці, не знаєш, віддадуть тобі, не віддадуть. Одно, коли ти знаходишся у нас в країні, ти вдома. Это совершенно иначе, чем когда ты приехал, ты иностранец, ты в чужой стране, и ты не знаешь, что будет завтра. Твоя семья здесь, ты там. Очень сложно. Нині ж навпаки. Іранські гравці активно їдуть в Україну. Аллахяр і Шахаб у Зорі. Ще є Сіаваш у Волині. До речі, про Шахаба. Прийомов майже його вихователь. Ну добре, не вихователь, просто пограли трошки разом. Тоді він ще був молодий, він тоді не грав, він не завжди 18 навіть попадав. Я його якось зустрів на футболі, Олімпік, грав з Дніпром, так ми посміялися, пообщались. Йому тут комфортно, я думаю, що відсюди він уїжджати точно не хоче. Куди можна поїхати з чемпіонату Ірану, що було іще більш незвично? Тільки в Бруней. Маленьке, але багате королівство на острові Калімантан. Це в Південно-Китайському морі, поруч із Малайзією та Сингапуром. Екзотика!
Тамтешній клуб Дуліпен Гаран Муда Махкота або ДПММ виступає у чемпіонаті Сінгапура. Володимир за сезон забив 18 м'ячів, став другим бомбардиром чемпіонату і поїхав звідти. У мене були пропозиції в Азії, більш фінансово, лучше, скажем так, по контракту. Я думал, что я уйду с команды. По итогу мы начали договариваться с командами. Я не договорился, а на моё место уже взяли других иностранцев. Екзотичний чемпіонат Сінгапуру довелося змінювати на друголіговий український. На даному етапі – Балкани. Як бачимо, 35 років далеко не вирок. Можна грати. Я поки готов, чувствую себе хорошо, если я нужен команде и буду выполнять те требования, которые от меня требуют, то, конечно, почему нет? Парі Матч. Офіційний партнер національної збірної України з футболу. Разом ми зможемо все. Парі Матч. Заряджені перемагати. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ProFootball Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.